17 на студійному годиннику, і ми продовжуємо інформаційний день середи 17 липня. У студії для вас працює Марта Янко. Обласна адміністрація хоче передати пам'ятник героям ЗУНРу на баланс Львівської мерії. Таку інформацію оприлюднили вчора після апаратної наради в обласній адміністрації. Зараз наші кореспонденти намагаються отримати коментар від представників обласної адміністрації. Нагадаю, 1 листопада минулого року на перехресті вулиць Огієнка та Листопадового чину відкрили пам'ятник воїнам ЗУНРу та Української Галицької армії. Зараз ви бачите його на екранах. Спорудження пам'ятника коштувало 5 мільйонів гривень і виділили ці гроші з обласного бюджету. А за 400 метрів від цього пам'ятника відкрили ще один монумент до сторіччя ЗУНРу за проектом Львівської мерії. Статую Лева на вулиці Городоцькій ви зараз бачите на своїх екранах. Її вартість близько 3,5 мільйонів. Чому обласна адміністрація хоче передати свій пам'ятник мерії, дізнається наша кореспондентка Олена Данило. Більше дивіться вже у наступному випуску новин. На каналізаційних очисних спорудах Львова триває очищення від залишків невідомої речовини. Відео із місця події ви зараз бачите на екранах. Невідома речовина вчора ввечері потрапила на очисні споруди Львова з міського каналізаційного колектора Полтви. Про це повідомила речниця Львівводоканалу Уляна Горбата. За її словами, це спричинило закупорювання решіток. На підприємстві вже відібрали проби речовини, їх відправили для лабораторного дослідження. На результати очікують. Вчора увечері трапився несанкціонований залповий скид забруднюючих речовин. Ймовірно, що це є якісь жири рослинного походження, так на вигляд, які блокували роботу очисних споруд. Це загрожує тим, що весь об'єм стічної води, що приходить до нас на очистку, не буде очищуватися належним чином, а також, що будуть виходити з ладу обладнання. Ми зараз працюємо в екстремальному навантаженні, ми змушені залучити додаткову техніку і вигрібати весь той бруд, фактично мало не вручну, так, задля того, аби це обладнання відновило роботу свою. Понад 17 тисяч виборців обрали для голосування на позачергових парламентських виборах Львівщину. Таку цифру оприлюднено на офіційному сайті Державного реєстру виборців. Також, за даними Державного реєстру виборців, майже 500 виборців із Львівщини будуть голосувати за кордоном. За словами начальниці відділу адміністрування Державного реєстру виборців Львівської адміністрації Зоряни Павлів, загалом на Львівщині на позачергових парламентських виборах включено до реєстру майже 2 мільйони виборців. Нагадаю, останнім днем, коли можна було змінити місце голосування, був понеділок 15 липня. Після цього змінити місце голосування можна лише за рішенням суду. Фронтові друзі виставку із такою назвою презентували у Львівському військовому госпіталі. На двох десятках світлин зображені українські воїни на передовій разом із своїми собаками та котами. Автор робіт, військовий капелан, отець Андрій Дуда, розповів, що у кожної світлини є своя історія. Виставку бачила і наша Ольга Дейнека. Докладніше далі. Собаки і коти, яких прихистили українські бійці на сході, стали героями фотовиставки «Фронтові друзі». Військовий капелан, отець Андрій Дуда, автор фотовиставки, вже 4 роки як волонтер їздить усією лінією розмежування та робить світлини, зокрема військових та їхніх тварин. Кожна тваринка має свою історію і назви дивні. Тут є і Дора, і Трасір, і укроп, і перша, бо я говорю, а чому перша? Каже, тому що в нас були тільки одні коти, бо це взагалі от Широкіно, от перша лінія, і там буквально там 400 метрів. Каже, і перша єдина собачка, яка в нас, ми її назвали перша. Юрій Кравчик, боєць 80-ки, зараз на лікуванні в госпіталі. Каже, що на сході теж мав фронтового друга. Знайшов там камишову кошенятку маленьке і виховував. То розрада, без них дуже тяжко. Так, рідних нема, нікого нема, а так то і розрада, радість. Це дуже позитивно, це потрібно показувати людям, щоб бачили, що ми не є злі, що в нас все людське присутнє, і навіть в цивільному житті люди так не бережуть тваринок, як там хлопці на сході. Для пацієнтів військового госпіталю прикордонники також влаштували показові виступи зі службовими собаками, які шукали небезпечні речовини.
От, бачите, він знайшов. Прикордонник Мар'ян Кирилей, за який працює з собаками, розповідає, вони допомагають бійцям відновитися після повернення зі сходу. У нас так само хлопці приїжджають зі сходу, і для них собака – це як друг, ви розумієте, ну, це найбільше, ніж сім'я. Це бойовий товариш, і люди приходять, і це для них є як реабілітація. Зараз підемо трохи хлопцям, поможемо, може хтось фотографії зробить. Треба трошки піднімати бойовий дух. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Львів. На площі перед оперою сьогодні виступив військовий оркестр із Дніпра. У його складі 35 музикантів. За словами керівника оркестру Богдана Задорожного, виступити у Львові вирішили по дорозі з міжнародного конкурсу військової музики у Франції. Там оркестр 194-го понтонно-мостового полку Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони представляв Україну. Як це було, дивіться далі у сюжеті Ірини Мочульської. Ми зараз проїздом їхали 2500 кілометрів і заїхали, ще годинку дали концерту в прекрасному місті Львів. 70% хлопців, які стояли ззаді мене, крім дівчат, ми приймали участь у тоді в той час в антитерористичній операції. Так як були такі скрутні часи, хлопці поміняли інструменти свої на зброю і дійсно дві ротації ми відбули. Зараз у нас спеціально підготовлена така програма, тобто ми зараз їздимо як по Україні, так і за її межами з такою програмою. І сьогодні ми виконували як українські національні твори, так і закордонні. Чесно кажучи, ми б хотіли ще показати сьогодні наше дефіле, але трішечки мало місця було. Грати почав з 7 років. До того, як ми виконуємо певні рухи, то спочатку вивчається музика, ноти. І вже потім вже вивчаються руки, бо воно легше, коли знаєш музику, якщо ти в ній впевнений, то вже з рухами потім простіше. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, ЮА Львів. Львів приймає чемпіонат Європи із шахів серед спортсменів із порушенням слуху. Вчора відбулася урочиста академія відкриття, про це повідомляє прес-служба міської ради. Впродовж наступних 4 днів близько 200 учасників із 22 країн змагатимуться між собою. Рейтинг учасників впливатиме на світовий рейтинг спортсменів. Нагадаю, цьогоріч шахи вперше включені у програму Дефлімпійських ігор. Це міжнародні спортивні змагання для людей із вадами слуху. Урочиста церемонія закриття та нагородження переможців чемпіонату Європи Опис шахів серед спортсменів із порушенням слуху у Львові відбудеться 20 липня о 17:00 на площі Ринок. І це всі новини на цю мить. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете розповідати нам за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Більше дивіться вже о 18:30. Дочекайтесь!